До старту готується 6-річний Ромчик. Він – наймолодший учасник чемпіонату. Підтримати хлопця на його перших змаганнях прийшла родина. Та найбільше за спортсмена хвилювалася його мама. Я переживала, але була в ньому впевнена, звісно. Я в ньому завжди впевнена. Хмельничанин Андрій Лисюк – досвідчений велогонщик. Цього року виграв медаль всеукраїнських змагань. На відкритому чемпіонаті міста планує поповнити колекцію нагород. Займаюся 4 роки. В цьому році перший раз взяв медаль на чемпіонаті України в Тернополі. Друге місце на критерії. Загалом збірна Хмельницької області на чемпіонаті представлена титулованими спортсменами. Вже був чемпіон всеукраїнських змагань. Перше місце – парна гонка теж з Савчуком Ваню. Ще ми були, область там теж виграли. Теж були в Хмельницькому змагання на початку літа, то зайняв третє і перше. Попри спортивний досвід, кажуть велосипедисти, розслаблятися не варто. Не знаю, як важко, але викладатися буду на повну. Налаштовані на перемогу і дівчата. Суперників в моїй категорії на початок не дуже багато. Я буду їхати з дистанції 4 кілометри. Надіюсь, виграю. І далі, якщо не дуже сильно замерзну і буду сила, я поїду ще по другій категорії середнім дівчатам. І теж, надіюсь, там виграю. А от Тернопіль на відкритому чемпіонаті хмельницького велоспорту представляють самі лише хлопці. Молодших привезли сюди дітей, щоб набратися досвіду. В принципі, ми принесли, так сказати, можна в жертву змагання чемпіонату України для того, щоб молодші юнаки приїхали сюди і набралися досвіду в таких змаганнях, брали участь і з такими суперниками, як вони такого ж віку, і набрали там, скажімо, свої перші старти для свого багажа подальшого досвіду. Триватиме відкритий чемпіонат хмельницького велоспорту на шосе 3 дні. У другий день до командних перегонів приєднаються також велосипедисти з Вінниці. У завершальний день переможці велозаїздів отримують нагороди. Найсильніший переможець на трасі – це все залежить тільки від спортсменів. Критерій один – перший на фініші в будь-яких видах гонок. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.